Бо саме зараз і саме від ваших, наших спільних зусиль залежить, чи буде взагалі у людства такий інструмент, як міжнародне право. Чи людство житиме в хаосі і постійному насильстві від тих, хто вважає, нібито сила все вирішує, нібито агресія дозволяє подавати будь-які бажання тиранів в обгорці права. Пуск! От тепер він зірвався.